А зараз, дорогі мої діточки, розкажу вам казочку про лисичку та журавля. Лисичка з журавлем дуже подружилися. От лисичка кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, Любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй. Сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук. Коли ще й каші, так тонесенько, нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже. А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину? Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти? Каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яся, буряків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй!» – припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на сіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, дзьоб да дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не вию. Оце ж каже, вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка журавлями приятелювати. На добраніч, дітвора, хай вам присняться найкращі сни.